Порушення прав людини завжди було болючою проблемою, у тому числі для українців. Але з початку війни ця проблема стала ще гострішою. Вже другий рік поспіль українці потерпають від руйнувань, вбивств та катувань, спричинених повномасштабним нападом Росії. Громадські організації разом з правоохоронцями щодня документують порушення прав людини для притягнення винних до відповідальності. Водночас Україна продовжує показувати всьому світові, що вона відстоює цінності та повагу до людської гідності, на відміну від країни-агресора Росії, яка все більше занурюється у вир репресій та порушень будь-яких міжнародних правил. Попри безпрецедентні виклики, у 2023 році Україна не лише здійснила чергові кроки на шляху до ЄС, а й посприяла створенню міжнародних інструментів, щоб притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців та відшкодувати збитки постраждалим від агресії. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Мирний і я журналіст видання «Зміна». Це правозахисна організація, яка будує країну, де кожна людина може захистити свої права. Сьогодні я представлю вам топ-10 перемог у сфері захисту прав людини за 2023 рік. «Зміна» зібрала найбільш показові зрушення та події у сфері прав людини, які сталися в 2023 році. Для свого рейтингу ми обрали тільки ті рішення та документи, які вже набули чинності та призвели до позитивних змін. Тому сюди не потрапили такі безумовно прогресивні рішення, як ухвалення законопроекту про медичний канабіс та про реєстровані партнерства. Сподіваємося, вони стануть нашими перемогами у 2024 році. Перший епізод у нашому переліку – ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна та Львової Білової. Сьогодні, 17 березня, Міжнародний кримінальний суд видав два ордери на арешт Володимира Путіна, президента Російської Федерації, та Марії Львової-Білової, уповноваженої президента Російської Федерації у справах дитини за звинуваченням у скоєнні військових злочинів, депортації дітей з окупованих українських територій. Судді Міжнародного кримінального суду наголосили, що є достатні підстави вважати, що російський президент несе індивідуальну кримінальну відповідальність за такі депортації. Це ж саме стосується і Львової-Білової, адже вона сама нелегально всиновила викрадену з України дитини та не приховує цього, дякуючи Путіну. Спасибо вам за этих детей и за моего сына, который тогда у меня вот сейчас из Мариуполя, теперь тоже в моей семье есть. Можливості для міжнародних поїздок російського диктатора суттєво скоротилися. Тепер будь-яка держава, яка ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду, зобов'язана заарештувати та передати Путіна, а також Львову-Білову до Гааги, щойно вони опиняться на території цих держав. А це 124 країни, майже 2/3 від всіх держав світу. Попри те, що притягнення до відповідальності Путіна та Львової-Білової за депортацію українських дітей може зайняти роки, деякі наслідки ордера МКС вони вже відчувають. Зокрема, російський президент обмежений у своєму пересуванні за межами Росії, і це впливає на його спроби посилити свій вплив на країни глобального півдня. Адже на відміну від Китаю, Індії та Туреччини, більшість африканських країн ратифікувала Римський статут. Так Путін не наважився поїхати на саміт групи БРІКС в Йоганнесбургу, попри те, що одним із засновників БРІКС є власне і сама Росія. Не потрапив він також і на саміт G20, який відбувався у вересні 2023 року в Індії. Так, 5 квітня минулого року 49 країн світу у спільній заяві засудили Росію за організацію засідання Радбезу стосовно нібито правових підстав викрадення українських дітей з ТОТ. Тут варто нагадати, що воєнні злочини Росії проти українських дітей почалися задовго до початку повномасштабної війни. Зокрема, тут можна пригадати депортацію та усиновлення українських дітей-сиріт із окупованого Криму. Крім того, ще у 2014 році Держдума Росії внесла зміни у закон про громадянство РФ, додавши туди кілька нових повноважень Путіну. Зокрема, він отримав можливість особисто, керуючись власними думками, визначати категорію іноземців, які мають право на спрощений порядок вступу до російського громадянства.
Навіть умова про те, що для отримання громадянства потрібно проживати на території країни не менше 3 років, була скасована, особливо для українців. Та було б наївним вважати, що злочини депортації та геноциду українців – це лише відповідальність Путіна та Львової Білової. Насправді ж, до цього процесу причетні набагато більше російських чиновників – депутати Держдуми, федерального уряду, очільники окремих регіонів, окупаційних адміністрацій на тимчасово окупованих територіях України. Діє цілий злочинний ланцюжок, з яким відбувається незаконне вивезення дітей з території України та їхня передача до російських сімей. Власне, всі ці заходи почалися одразу після окупації Криму і інших територій України. Тоді дітей не просто викрадали, але й примусово мілітаризували. Наслідуючи найгірші традиції молодіжної організації фашистської Німеччини Гітлер-Югенд, у Росії так само діяли табори перевиховання, де юним українцям промивали мізки російською військовою бішорою, а військові РФ розповідали їм про свої подвиги та спонукали наслідувати їхній приклад. Загалом, за офіційними даними української влади, на грудень 2023 року Росія депортувала з України понад 19 тисяч дітей. Проте ця цифра може бути значно більшою, адже кожного дня російські злочинці продовжують вивозити маленьких українців на свою територію. Відомо, що їх розселяють у щонайменше 57 регіонах, зокрема у Сибіру, та перевиховують у 43 так званих освітніх таборах. За даними Національного інформаційного бюро, станом на кінець грудня вдалося повернути усього 387 дітей. Від розповідей неповнолітніх бранців мороз йде по шкірі. Вони твердять, що зазнали знущань та погроз фізичним покаранням з боку своїх викрадачів. Ордер Міжнародного кримінального суду є чітким сигналом, що такі дії рано чи пізно будуть покарані. Отношение нам через месяц, через 2 очень сильно изменилось. Нас все начали ненавидеть из-за того, что мы украинцы, что мы вот с Херсона, мы приехали, нас обзывали хохолками. И вот мы русские, мы как бы мы классные. Вы никто, да, вы на нашей земле. Наступна перемога, яка заслуговує на увагу – створення міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Про його створення Рада Європи оголосила 17 травня 2023 року. Цей механізм дозволить якнайповніше відшкодувати збитків як усієї держави, так і кожного, хто постраждав від російської агресії. Відшкодування буде відбуватися у 3 етапи. Перший – це створення самого реєстру збитків, де буде зафіксована інформація про збитки, втрати та пошкодження. Другий етап – компенсаційна комісія, що на підставі реєстру зможе вносити рішення про відшкодування у кожному конкретному випадку окремо. Третій – компенсаційний фонд, що буде акумулювати кошти для виплат. Реєстр збитків згідно зі статутом прийматиме заяви про відшкодування. Потім ці запити класифікуватимуть та вирішуватимуть, чи заносити до загальної бази. Відібрані заяви фіксуватимуть та відправлятимуть на розгляд до компенсаційної комісії. Чітких критеріїв та вимог наразі ще немає, але очікується, що до реєстру будуть вносити претензії щодо загибелі людей, катувань, сексуального насильства, виселення та депортації, пошкодження майна та інших економічних втрат. Крім того, реєструватимуть шкоду інфраструктурі, державним об'єктам, культурному та історичному спадку, а також довкіллю. Рада реєстру може також додати інші категорії збитків, що підлягатимуть відшкодуванню. Заступниця міністра юстиції України Ірина Мудра, яка працювала над розробкою компенсаційного механізму, не приховує свого захоплення. Вона має надію на те, що реєстр стане дієвим механізмом для того, щоб притягнути Російську Федерацію до відповідальності за численні її злочини. Примітно, що верхньої планки щодо кількості заявок, а також суми компенсації не встановлено. Рішення про суми компенсації у кожному окремому випадку буде виносити компенсаційна комісія. Наразі представники України та Ради Європи ведуть консультацію щодо того, якою має бути комісія та як вона працюватиме. Очікувана цифра – кілька мільйонів заяв на відшкодування. Для більшої зручності та прозорості спеціалісти готують цифрову платформу, де можна буде збирати, опрацьовувати та зберігати інформацію. Попереду робота з формування компенсаційного фонду. Саме з нього будуть виплачувати усі відшкодування за тими справами, які затвердить реєстр та комісія.
Наступне досягнення у царині захисту прав людини – ухвалення закону про медіа та заборона дискримінації в рекламі. 31 березня 2023 року набув чинності закон про медіа. Це один із ключових документів, ухвалення яких є необхідним для початку перемовин про вступ України до ЄС. Основним завданням закону була імплементація директиви Європейського Союзу про аудіовізуальні послуги та посилення ролі регулятора у сфері медіа, який є зараз Національна рада. Закон вже охрестили максимально проєвропейським. Він запроваджує нові правила гри у сфері свободи медіа. Покликання закону оновити правила регулювання ЗМІ відповідно до вимог часу та розвитку технологій. Адже попередні нормативні акти у цій галузі ухвалювалися на початку української незалежності, тож не дивно, що вони базувалися на радянському підході. Спроби розробити новий медіакодекс тривали протягом 10 років, але ухвалити його в парламенті вдалося лише наприкінці 2022 року. Зусилля України в оновленні законодавства про медіа високо оцінили європейські партнери, адже після його ухвалення регулювання медіасфери в Україні стало ближчим до європейських практик. Варто зауважити, що ухвалення закону не було простим. Треба було врахувати інтереси багатьох сторін – мовників, політичних сил та громадянського суспільства. Чимало питань було і до так званих чорних та білих списків виконавців та акторів, які загрожують національній безпеці. Зауваження викликала і норма щодо регулювання онлайн-медіа. Не дивно, що палкі дискусії затягнули ухвалення закону. Загалом на його розробку пішло 3 роки. Документ на 300 сторінок пройшов через сотні дискусій, політичних суперечностей та внесені близько 2500 правок після першого читання. Закон має забезпечити конкурентний медіаринок із незалежним регулятором та відповідати аудіовізуальній директиві ЄС. Показово, що він, зокрема, регулює онлайн-медіа, які раніше не мали окремого статусу, хоча реєстрація цього типу медіа є добровільною. Ще одна важлива новація у законі про медіа – встановлення самоврядування у сфері ЗМІ. Відтепер 5 видів медіа – відео, аудіо, друковані ЗМІ, онлайн-медіа та платформи загального доступу до відео – зможуть створювати органи спільного регулювання. Їхнє завдання – розробити кодекси та критерії створення та поширення інформації. Це справжній прорив, адже така система впроваджується в Україні вперше. І вона дасть змогу медіа самостійно розробляти та визначати вимоги до контенту, не допускати цензури з одного боку і зловживання свободою слова з іншого. Перший етап створення органів самоврядування у 3 сферах – аудіовізуальній, аудіальній та онлайн-медіа вже завершився. На черзі напрацювання статутів та установчих документів, після чого відбудеться реєстрація цих органів. Ще одна беззаперечна перевага закону про медіа – встановлення заборони поширювати дискримінаційні заклики. Експерти вже назвали ці норми потужним кроком на шляху блокування мови ворожнечі в Україні. Ухвалення закону про медіа стало підставою для внесення змін до інших правових актів, зокрема до закону про всеукраїнський референдум. Тепер у статті 100 міститься заборона поширювати матеріали, які підбурюють до дискримінації чи утиски за ознаками етнічного та соціального походження, громадянства, раси, релігії та віросповідання, віку, статі, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, інвалідності або за іншою ознакою, а також матеріали, які містять ознаки сексизму або підбурюють до сексизму. Також новий медіакодекс вніс зміни до низки інших законів. До речі, із ухваленням закону про медіа перестав існувати і закон про захист суспільної моралі, який неодноразово критикували правозахисники та активісти. Ще один потужний крок, який здійснила Україна у царині захисту прав людини та наближення до європейських практик – внесення змін до закону про національні меншини України. Нова редакція закону набула чинності 1 липня 2023 року, скасувавши попередню, ухвалену ще 1992 року. Зміна законодавства у цій сфері є одним із 7 основних критерій вступу України до Європейського Союзу. Наша країна зобов'язалася забезпечити європейські стандарти захисту прав національних спільнот
зокрема через створення належних механізмів для їх реалізації. Свої висновки до законопроекту надала Венеційська комісія. Вона зауважила, що для комплексної зміни законодавства про національні меншини в Україні потрібно внести правки до інших законів, зокрема до Закону про забезпечення функціонування української мови як державної, про медіа та про освіту. Робота над законами тривала впродовж літа та осені 2023 року. На початку грудня Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер 10288 про внесення змін до деяких законів України. Вони враховували експертну оцінку Ради Європи та її органів щодо прав національних меншин. Документ містить низку істотних інновацій, що стосуються доступу до освіти, питань видавництва, передвиборчої агітації тощо. Нарешті відбулася справжня зміна законодавства про національні меншини, а не імітація, як це було раніше. Щоправда, у деяких фахівців були побоювання, що закон про національні меншини дасть особливі преференції російській мові, як нібито найбільшій нацменшині в Україні. Втім, цього не відбулося. Навпаки, згідно із прийнятим законом, мову країни-агресора, по суті, тепер практично неможливо використовувати у різних сферах публічного життя. З цим, до речі, погодилася і Венеційська комісія, яка наголосила, що таке обмеження є результатом російської агресії і може бути законним, незважаючи на положення статті 10 Конституції України, яка гарантує вільний розвиток, використання і захист російської та інших мов національних меншин в Україні. Наступний закон, ухвалення якого можна розцінювати як перемогу у царині захисту прав людини, про визнання результатів освіти, отриманої на тимчасово окупованих територіях. Окупація Криму і частини Донбасу у 2014 році ускладнила доступ молоді з цих територій до української освіти. В результаті за майже 10 років сотні тисяч українських дітей, які проживали в окупації, вимушені були здобувати освіти на цих територіях. Війна несла свої корективи, як не парадоксально, зі знаком плюс. Адже під ризиком репресій та примусової мобілізації до ворожої армії значна частина молоді з окупованих територій переїхала на підконтрольну українському уряду території. А значить, мають можливість здобувати саме українську освіту. Варто відзначити, що Україна не визнає і не буде визнавати документів, виданих на окупованих територіях, зокрема табелів та дипломів. З такими документами колишні мешканці ТОТ не можуть працевлаштуватися або продовжувати освіту. Утім, після деокупації окупованих територій обов'язково постане питання, яким чином сотні тисяч українських громадян мають отримувати роботи, вступати до університетів без документів, що підтверджують їхні знання. Ба більше, люди, які повністю закінчили виші в окупації або провчилися там кілька років після релокації на підконтрольну українському уряду території, мали б знову вступати на перший курс університетів та починати процес спочатку. Це питання потребувало законодавчого врегулювання і врешті у листопаді 2023 року парламент підтримав законопроект про атестацію знань та умінь громадян України, отриманих на тимчасово окупованих територіях. Згідно з цим документом, мешканці окупованих територій зможуть безоплатно пройти атестацію, яка дозволить їм оцінити їхні фактичні знання і отримати необхідні документи для подальшого навчання або працевлаштування. Правозахисники переконані, цей закон допоможе краще реінтегрувати молодь із окупованих територій, а на тлі критичного браку професійних кадрів посилить ще й різні галузі економіки. Наступне законодавче рішення, про яке ми хочемо розповісти, стосується посадовців. Йдеться про повернення електронних декларацій для чиновників та відкриття доступу до реєстру. Відповідний закон 9534 депутати ухвалили у вересні 2023 року. Це однозначна перемога в контексті права на доступ до публічної інформації. Це рішення, звісно, сподобалося не всім високопосадовцям, проте його ухвалення було конче необхідним, адже на поверненні електронного декларування чиновників постійно наполягають наші європейські партнери. Це є одним із критеріїв для подальшого руху України до Європейського Союзу, і воно міститься також у переліку пріоритетних вимог від США.
Та й МВФ не мовчав з цього приводу. Вимога відновити декларування звучала під час офіційних візитів та у неформальних розмовах з представниками фонду. Іншими словами, західні партнери дали нам зрозуміти: хочете надалі отримувати допомогу – поверніть електронне декларування. Серед інших вимог закордонних донорів звучала і необхідність відкриття реєстру декларацій, але цю правку до законопроекту 9534 завернули. Дуже вже депутатам не хотілося, щоб були оприлюднені статки державних службовців, суддів тощо. У результаті закон ухвалили з відтермінуванням відкриття декларацій на 1 рік. Але президент його не підписав, бо тут зіграла роль позиція громадськості та депутатів Європарламенту, які вимагали ветувати документ. Тому парламентарям довелося приймати закон з відповідною поправкою негайного відкриття декларацій, що вони й зробили 20 вересня. А вже 10 грудня 2023 року, через 3 місяці після повторного ухвалення закону, Національне агентство з питань запобігання корупції відкрило публічний доступ до реєстру декларацій за деякими винятками, пов'язаними із безпекою. Станом на зараз, за 2021 та 2022 роки декларації подали близько 700 тисяч службовців. Водночас, без законодавчого примусу звіти про доходи заповнили менше як 10% нардепів. Тож це однозначна перемога права громадян мати доступ до суспільно важливої інформації. Переходимо до гендерного питання. У 2023 році Укрзалізниця на численні вимоги українок впровадило спеціальні жіночі купе. Питання створення окремих вагонів чи хоча б купе, в яких подорожували б тільки жінки, періодично порушували впродовж останніх кількох років. І на це були серйозні підстави. Пасажирки регулярно ставали жертвами насилля або непристойної поведінки з боку своїх вимушених попутників. Вагомим приводом знову порушити цю тему став випадок, що стався у липні 2020 року у нічному потязі Маріуполь-Київ. Тоді 45-річний чоловік намагався зґвалтувати та жорстоко побив пасажирку Анастасію Лугову, яка їхала у потягу з малолітнім сином. За словами потерпілої, близько 3-ї ночі вона прокинулася від ударів по голові, а відкривши очі, жінка побачила невідомого чоловіка в трусах, який одразу схопив її за горло та почав погрожувати. Чоловіка затримали та відправили під варту. Підозрюваний помер, так і не дочекавшись вироку суду. Ганебний випадок обурив громадськість і став підставою для відновлення дискусії щодо жіночих купе. Укрзалізниця спочатку категорично відмовлялася. Мовляв, для того, щоб зробити купе винятково для жінок, немає достатнього ресурсу парку пасажирських вагонів. Проте прихильниці такого нововведення відчули, що зараз найкращий момент, щоб бути почутим. Почалася серйозна інформаційна робота. Спочатку був допис у Твіттері блогерки, яка мала їхати в купе разом із 3 чоловіками, однак із міркувань безпеки вона перейшла до іншого купе. Згодом з'явилася петиція за окремі вагони для жінок. Її авторка Ольга Ожогіна зазначила, що таке розподілення створить безпечні та психологічно комфортні умови для перевезень, особливо на довгих маршрутах, де є необхідність нічного сну. Зрештою, петиція у потрібний термін набрала необхідні 25 тисяч голосів, а Укрзалізниця відреагувала на прохання громадськості і запустила жіночі купе на декількох маршрутах далекого сполучення. До таких купе допускають жінок, трансгендерних жінок, а також матерів з дітьми до 6 років будь-якої статі. На початку запровадження нової послуги траплялися випадки, коли квитки у жіночі купе помилково купували й чоловіки. Зокрема, у липні з цим зіштовхнулася ЛГБТ-активістка Марина Герц. Її та іншим пасажирам довелося переміститися зі свого купе, бо там вже їхав чоловік. Нині жіночі купе мають найвищу серед інших типів вагонів середню заповненість у 80%. При цьому вони не дорожчі, ніж інші, а придбати їх можна лише в застосунку Укрзалізниці. Ці купе взагалі не мають відмінностей, оскільки компанія навмисно не обирала найкращі або найгірші вагони, щоб не створювати відчуття штучних привілеїв або дискримінації.
Ще один переможний кейс, пов'язаний із захистом прав людини, стосується закриття справ проти доброчесних волонтерів, які привозять гуманітарну допомогу. Перший рік повномасштабної війни став серйозним викликом для всієї країни, у тому числі для волонтерів. Перед ними не лише повстали нові завдання, а й нові загрози з боку правоохоронців. У 2022 році було викрито сотні справ проти відомих волонтерів, які займалися доставленням транспорту на фронт. Підставою для цього стало доповнення до Кримінального кодексу України статтею 201 прим.1 про незаконне використання з метою отримання прибутків гуманітарної допомоги, благодійних пожертв та безоплатної допомоги. За декілька днів після появи цієї статті обшуки та підозри відомим волонтерам стали звичним явищем. Ба більше, під час розслідування і використання негласних слідчих дій правоохоронці застосовували незаконні методи провокації. Наприклад, до волонтера приходив провокатор. Представляючись працівником правоохоронних органів, він стверджував, що його знайомим військовим, які вже от-от їдуть на фронт, терміново потрібні автомобілі. Волонтер співпереживав і погоджувався продати автівки провокатору. Але у той момент передачі грошей волонтера затримували за продаж гуманітарки. Після цього правоохоронці звітували про чергову успішну операцію щодо викриття схеми продажу гуманітарної допомоги так званими волонтерами чи злочинними угрупованнями. Але завдяки тиску громадськості, захисту волонтерів у судах та адвокаційній роботі правозахисників, зокрема Центру прав людини «Зміна», 2023 рік став роком, коли найбільш резонансні справи проти волонтерів були закриті. Першою такою перемогою можна вважати закриття справи проти волонтера Назарія Островського та капелана Ігоря Плохого, яких обвинувачили в продажу гуманітарної допомоги, зокрема автівки, призначеної для ЗСУ. Цинізм насправді цієї всієї справи, як на мене, дуже полягає в тому, що, наприклад, коли вони приїхали на мою ділянку, там де будинок наш недобудований, там були майстри, жодних документів не пред'явили, жодних ухвал, просто прийшли і так з жаргончиком сказали, що вас тут не оплачена електроенергія, ми будемо робити обшуки в вашому будинку. Ця справа почалася 8 вересня 2022 року, коли в помешканнях львівських волонтерів Святослава Литинського та Назарія Островського прийшли обшуки. Обидва волонтери в цей момент перебували за кордоном, куди вони поїхали купувати автівку для українських військових. Через 10 місяців справу закрили в суді. Згодом Офіс Генпрокурора закрив кримінальне провадження і проти волонтерів Олеся Дзиндри і Юрія Музичука у зв'язку із невстановленням достатніх доказів для доведення винуватості осіб в суді і вичерпними можливостями їх отримання. Волонтерів підозрювали у продажі 4 автомобілів, які призначалися для Збройних сил України. Також Офіс Генпрокурора відкликав всі обвинувачення і закрив справу проти волинського волонтера, віце-президента Федерації боксу Волинської області Юрія Куця. Його також звинувачували в продажі гуманітарних автомобілів. До моменту затримання Куць разом з іншими волонтерами завіз 48 автомобілів, на які збирали кошти різні благодійники. Сам же Куць допомагав у пошуку, логістиці, ремонті і обслуговуванні автівок для фронту. 15 із них волонтер із друзями подарував військовим, придбавши їх за власні кошти. По цих 3 автомобілях попросили їм знайти за кордоном, привезти, якщо ми маємо свої кошти, щоб ми перекрили, а вони дозбирають і мені тут віддадуть. І в момент ми знайшли їм автомобілі, організували логістику, організували тут ремонт тих автомобілів, поки вони збирали кошти. І в момент передачі коштів мене затримали співробітники СБУ. За словами Куця, у червні минулого року, коли йому висунули обвинувачення, таких справ в Україні було тисячі. Проте його справа однією з перших дійшла до суду. Крім того, Офіс Генпрокурора відмовився від усіх обвинувачень щодо волонтерки Ольги Косован, якій закидали продаж гуманітарної допомоги. Косован повідомила, що тепер має право на відшкодування від держави шкоди, заподіяної незаконним кримінальним переслідуванням. Проте зазначила, що поки що не буде звертатися із цим позовом. Володимир Курносов, ще один волонтер та представник благодійного фонду «Корпорація монстрів», також був обвинувачений у продажі гуманітарної допомоги від ЄС та отриманні прибутку.
Разом з ним у цьому правопорушенні підозрювали підприємця Олександра Яковенка та засновницю фонду корпорації монстрів Катерину Ножевнікову. Але згодом Одеська прокуратура відмовилася від переслідування волонтерів. Тепер Яковенко очікує відшкодування моральних збитків та притягнення до відповідальності тих, хто насправді винен у тому, в чому звинувачували його. Ще одним успіхом можна вважати призупинення розгляду справи проти волонтера Івана Михайлєва, співзасновника благодійного фонду «Майбутнє Радехівщини». Із 2014 року він допомагає військовим. Михайлєва звинувачували у начебто продажі автомобілів, які він завіз в Україну як гуманітарну допомогу. Частина 2 статті 201, за якою Івану вручили підозру, передбачає покарання до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Є надія, що переможна тенденція в плані закриття несправедливих справ проти волонтерів, що почалася у 2023 році, продовжиться і нинішнього року. А доброчесні волонтери вільно і без страху кримінального переслідування зможуть допомагати фронту. Позитивні зрушення відзначено і щодо захисту одностатевих пар. Цього разу перемога прийшла зі Страсбурга. 1 червня 2023 року Європейський суд з прав людини визнав, що Україна порушила права одностатевої пари Андрія Маймулахіна та Андрія Марківа, українців, які не можуть зареєструвати цивільне партнерство і через це стикаються із дискримінацією. Справу Маймулахіна та Марківа розглядали з 2014 року. Подавши до ЄСПЛ кілька скарг, чоловіки зазначили, що вважають себе справжньою родиною, яка повинна мати ті ж права, що й різностатеві партнери. Суд зафіксував очевидну несправедливість, адже одностатеві пари, на відміну від різностатевих, зараз не мають права на спільне володіння майном, яке набуте під час спільного життя, не можуть успадкувати майно одного з партнерів після його смерті, а також у разі хвороби одного з партнерів інший не може потрапити до нього в реанімацію. Судовий розгляд в ЄСПЛ тривав цілих 10 років. Але в результаті суд ухвалив рішення, що відсутність в Україні законодавчого регулювання одностатевих стосунків є порушення Європейської конвенції з прав людини, а саме статті 8 про особисте сімейне життя та статті 14 про заборону дискримінації. Кожному із заявників суд присудив по 5 тисяч євро компенсації. Сподіваємося, що це рішення Європейського суду з прав людини стане поштовхом для законодавчого визнання цивільного партнерства одностатевих пар в Україні. Інакше нашій державі доведеться виплачувати чергові компенсації за рішенням ЄСПЛ, адже, на жаль, в Україні чимало одностатевих пар, чиї права порушуються. Варто зазначити, що цей процес таки зрушив з мертвої точки. У березні 18 народних обранців зареєстрували законопроект 9103 про цивільні партнерства для одностатевих та різностатевих пар. Згідно з цим документом, пари, які укладатимуть партнерство, матимуть взаємні права та обов'язки, зможуть володіти майном та отримувати спадок і соціальний захист, зокрема у випадку смерті або зникнення партнера чи партнерки безвісти. Однак документ ніяк не захищає прав партнерів в адміністративно-кримінальній та податковій сферах, оскільки б це потребувало б змін до податкового, кримінального і кримінально-процесуального законодавства. У липні 2023 року євродепутати звернулися до президента України Володимира Зеленського, голови Верховної Ради Руслана Стефанчука та голови Комітету з питань правової політики Дениса Маслова, а також усіх членів цього комітету, із закликом добитися ухвалення законопроекту номер 9103. Міністерство юстиції також планувало подати до парламенту законопроект про реєстровані цивільні партнерства, який стосувався б винятково одностатевих пар. Але наразі ані ухвалення, або хоча б розгляду вже зареєстрованого законопроекту, ані законодавчої ініціативи від Мін'юсту не відбулося. Сподіваємося, це питання цивільних партнерств буде законодавчо врегульоване, і це стане однією з перемог 2024 року у сфері прав людини. Насамкінець хочемо розповісти про ще одну важливу перемогу, за яку роками боролися громадські активісти, а саме вирок у справі про вбивство відомої херсонської активістки Катерини Гандзюк.
31 липня 2018 року в Херсоні її облили сірчаною кислотою. 4 листопада Катерина померла в лікарні внаслідок опіків 40% тіла. За це 5 виконавцям нападу присудили від 3 до 6 років ув'язнення. Проте громадська ініціатива «Хто замовив Катю Гандзюк» цілеспрямовано вимагала покарання не лише для виконавців, а й для замовників злочину. Розгляд справи тривав 5 років, і нарешті 26 червня 2023 року родина та суспільство почули довгоочікуваний вирок. Дніпровський районний суд Києва визнав винним колишнього голову Херсонської облради Владислава Мангера та екс-помічника депутата облради Олексія Левіна і позбавив їх волі на 10 років. Крім того, суд стягнув з Левіна і Мангера 153 тисячі гривень для відшкодування витрат на залучення експертів та компенсацію моральної шкоди в 15 мільйонів гривень родині Катерини Гандзюк. Віктору Гандзюку, Надію Гандзюк і Сергію Денисову по 5 мільйонів гривень. Наразі Мангер і Левін оскаржують вирок у Київському апеляційному суді, і 2024 року буде відомо, чи залишиться вирок Дніпровського суду чинним. Кримінальне покарання для замовників нападу на Катерину Гандзюк є визначною подією, адже раніше сотні нападів на громадських активістів залишалися безкарними, і лише в одиночних випадках, якщо вдавалося когось притягнути до відповідальності, то це були безпосередні виконавці нападів, однак ніколи не йшлося про замовників. А ще однією перемогою є закриття справи, де йшлося про самозахист активіста і волонтера Сергія Стерненка. Вже наприкінці 2023 року, 26 грудня, Приморський суд Одеси закрив справу щодо загибелі учасника нападу на активіста. Нагадаємо, у 2018 році на Стерненка скоїли 3 напади. Під час останнього він смертельно поранив одного з нападника Івана Кузнєцова. Сергій стверджував, що діяв в межах законного самозахисту, однак його обвинувачували у цілеспрямованому вбивстві нападника. У червні 2020 року СБУ вручила Сергію Стерненку підозру, а 15 червня Шевченківський райсуд Києва відправив його під домашній арешт. Згодом рішення скасували, а справу перенаправили до Приморського суду в Одесі. Стерненко пов'язував усі напади зі своєю громадською діяльністю. І ось минулого року Приморський суд Одеси нарешті закрив справу, в якій йшлося про загибель нападника Стерненка Івана Кузнєцова, фактично ставши на бік Сергія та його права на самозахист. Крім того, 9 червня той же Приморський районний суд Одеси визнав винним іншого нападника на Стерненка Абзала Баймукашева. Йдеться про один із 3 нападів на Стерненка, які сталися у 2018 році. Баймукашев отримав 10 років позбавлення волі. Як бачимо, 2023 рік пройшов під знаком ряду перемог у сфері прав людини. Процес йде не так швидко, як хотілося, але поступ очевидний. Не останню роль, а може й головну у цьому відіграє голос громадськості. Пам'ятаємо, права не дають, їх виборюють. І продовжуємо боротися, щоб 2024 рік приніс нам чергові правозахисні перемоги.